Василь Шетеля з міста Свалява – інвалід другої групи. Очільник громадської організації «Інвалідів Ружа», правозахисник та журналіст. Тож, зрозуміло, громадський діяч часто їздить по всій області та й за її межі у справах. І, користуючись правами інвалідів, купував квитки за пільговими цінами. Але починаючи з 2016 року, чоловік змушений платити повну вартість за квиток. Я пред'явив на автостанції Свалява посвідчення інваліда другої групи. Мені відмовили. Після того, коли я їхав із Мукачева до Ужгорода, мені теж відмовили у касі. Я тоді викликав, перезвонив на 102. Значить, приїхала поліція, взяли від мене пояснення, засвідчили. Чоловік показав оголошення з автовокзалу, яким мотивували відмову продажу квитків за пільговою ціною. В зв'язку з відсутністю компенсації за пільгові перевезення пасажирів, не передбачена пасажирів, яка не передбачена 2016 року державному бюджеті, а також обласному та районному бюджеті з 15 лютого 2016 року, перевезення пільговиків тимчасово буде здійснюватись згідно придбаними тканями за повну вартість, крім інвалідів першої групи. Ну, перша група, де ви бачите, щоб їздили? Маючи свідків та фіксацію інцидента з боку поліції, чоловік подав до Ужгородського міськрайонного суду позовну заяву про відшкодування матеріальної та моральної шкоди ПрАТ «Закарпатавтотранс». На підготовчому засіданні пропозицію мирової угоди представник відповідача відхилив. Після повернення з дорадчої кімнати суддя оголосив рішення. Суд ухвалив закрити підготовчі провадження по цивільній справі за позовною заявою адвоката Кучеренко Валентина Олександровича, поданому інтересу Шетелі Василя Юрійовича до ПрАТ «Закарпатавтотранс» про шкодування матеріальної та моральної шкоди та призначення справи до судового розгляду по суті у відкритому судовому засіданні на 15 лютого 2018 року. Присутній на засіданні представник ПрАТ «Закарпатавтотранс» озвучив позицію відповідача. Ми позиціонуємося як посередник. Станція перевезень безпосередньо не здійснює. Вона фізично не може порушити право позивача. Сьогоднішній день, як і в 2016 році, державою не забезпечено пільгові перевезення. Це згідно з законом здійснюється в порядку державного замовлення. Ні жодна районна адміністрація, ні обласна адміністрація державного замовлення на пільгові перевезення не зробила. Тобто вона не визначила перевізників, які зобов'язані здійснювати пільгові перевезення. В даному випадку заручниками залишилися як самі пасажири, так і самі перевізники, в тому числі і автостанції. Представник ПрАТ «Закарпатавтотранс» каже, є вихід із цієї ситуації у правовому полі. Детальніше про пропозицію врегулювання ситуації між всіма учасниками дивіться у підсумковій програмі «7 днів».